Дивитися «Алло, лікарю» – це єдина медична програма, куди ви можете подзвонити та поставити власні запитання просто у прямому ефірі. Мене звати Світлана Шевчук, і ми починаємо. Дивіться сьогодні у програмі. Женщинам в возрасті около 50 лет нужно быть более осмотрительными в питании. Що мають знати про свій організм жінки віком за 50? Чому звичайний раціон харчування потрібно переглянути, а комусь навіть кардинально змінити? Які зміни в організмі жінки відбуваються із віком? Та як підтримувати своє здоров'я за допомогою дарів природи? Усе про їжу та фітотерапію для жінок за 50 просто зараз у вашому медичному ток-шоу «Алло, лікарю». І хто ж сьогодні буде відповідати на мої і ваші запитання? Світко Олена Віталівна – лікар-терапевт, мікробіолог, фітотерапевт, натуропат, автор понад 40 книг із фітотерапії, валеології та натуропатії. Відшукуючи старовинні лікувальні рецепти, перейняла багатий досвід у відомих травознавців з України та з-за кордону. Стаж роботи – 30 років. Пані Олено, дякую, що ви сьогодні приїхали до нашої студії. Завжди, коли ви з'являєтеся у нашому ефірі, у нас зелено, дуже смачно пахне. От, на жаль, наші глядачі не можуть відчувати цей запах, але я просто у захваті. Я вам дякую за це. Будемо сьогодні говорити про фітотерапію для жінок, фітотерапія у гінекології. Це дуже важливі теми, як на мене. Лише дозвольте нагадати усім глядачам про нашу телефонну лінію. Звичайно, вона для вас працює протягом усього нашого прямого ефіру. А номер він простий. Він незмінний. 490-11-34. Ми чекаємо на ваші запитання. Що ж, поговоримо про фітотерапію для жінок. Звичайно, от асоціація жінки яка? Це материнство. На жаль, ви знаєте, сьогодні в Україні дуже актуальна проблема безпліддя. Ну, дуже багато. Я не буду навіть говорити про статистику, лише скажу навіть свій особистий досвід, що у мене от кожна друга знайома жінка, на жаль, вона не може завагітніти. От є такі проблеми. Не будемо сьогодні розбиратися у причинах, будемо допомагати і щось рекомендувати з цим робити. От на вашу думку, у таких випадках, що можна жінкам порекомендувати, щоб дійсно жінка завагітнила без проблем? Я думаю, що взагалі натуропатія має безліч цікавих рецептів. І перевага натуропатії в тому, що вона, натуропатія лікує цілком людину. І інколи я своїм пацієнткам кажу, що я починаю лікувати з голови. Тому що гіпофіз, щитовидка, імунна система, правильне харчування і, як факт, народження дитинки. І безпліддя дійсно лікується. І є безліч різних методик лікування. Для кожної жінки вона окрема. І до вас часто звертаються жінки з такою проблемою? Дуже часто. І у мене дуже багато таких народжених діточок, якими я пишаюсь. І я продовжую далі їх лікувати. Я так рада, коли приносять до мене те, що ми разом так виносили і породили. Тому дійсно це актуальна проблема. І я думаю, що дуже шкідливе середовище, і пестициди, і хімія впливають не тільки на жінок, а й на чоловіків. І, звичайно, треба лікувати пару, але і харчування, і, бачите, ця квітуча природа, вона допомагає. А от які трави, от які рослини ви вважаєте суто жіночними? От які трави чи рослини мають обов'язково бути вдома у кожної господарки? Я думаю, що я принесла калину. Бачите, зараз саме заквітувала калина. І от в калині все лікує безпліддя. Найсильніший корінь. Наші бабусі викопували коріння навесні калини саме при коли було безпліддя. Коли жіночка
рік не могла народити дитинку. І куріння настоювали на горілці, додавали малину і давали, це давало дуже добрі результати. Але квітки калини, які і в коси, і пили як чай, вони мають фітоестрогени, які саме лікують теж безліч жіночих хвороб, і безпіддя в тому числі, і листя. Всі білі квітки, вони впливають на працю гіпофіза, так як і наш улюблений імбір, до речі. Ми з вами полюбляємо, дійсно, цей корінь імбирю. Але все ж таки, що ще ви рекомендуєте жінкам? Я переконана, що у вас багато рецептів. Тим паче, до ефіру, коли ми з вами спілкувалися, ви мені розклали по секрету, що ви і книжку зараз вже чи то дописуєте, чи то випускаєте саме про жінок і для жінок. Я рада, що така книжка вийде. Я думаю, що наступний календар, який виходить кожний рік, теж там буде безліч рецептів для жіноцтва, але і для чоловіків. І теж я наступна книжка буде, мабуть. І я думаю, що зараз заквітувала акація, так само, як і калина. Акація лікує безліч жіночих хвороб, і якщо навіть в травні можна з'їдати квіточку, акацієвий мед, який суто жіночий, так само, як і липа, всі білі квітки – це жіночі фітоестрогенні квітки. І от просто акацію треба сушити квіточки, можна разом з зеленим чаєм пити, як чай. Але я додаю, роблю такі збори жіночі, і для кожної, для в окремому випадку я щось своє підбираю. Але акація дуже лікувальна, її використовують для лікування ендометріозів, безпліддя, різних кульпітів. І взагалі акація так само, бачите, як навіть називається петрушка, акація, калина, малина – це все жіночі назви. А є й чоловічі. До речі, хотіла вас так само запитати про чоловіків, тому що от раніше побудувала думка, що якщо пара вона не могла завагітніти, так, то так. Тут починали здебільшого діагностувати та лікувати саме жінок. Сьогодні лікарі підходять комплексно до цього питання і 50 на 50 лікують як жінку, так само я чоловіка. Думаю, що правильно. Ви абсолютно я з вами погоджуюся. Що ви рекомендуєте чоловікам? Можливо, зараз от мамочки запишуть собі, і от своїм чоловікам так само. Щось приготують. Я думаю, що чоловікам саме імбір, наш з вами улюблений, він має таку силу чоловічу, і чай з імбіря, він дуже допомагає. Але є і такі коріння, як тірліч, як рута жовта, вона теж і для жіноцтва, і для чоловіків дуже добре. І взагалі селера, перепелині яйця дуже допомагають чоловікам. Ну, в кожному окремому випадку я даю свої рецепти. Я дякую. Дозвольте ще раз нагадати усім глядачам про нашу телефонну лінію. Звичайно, вона для вас працює протягом усього нашого прямого ефіру, а номер він простий, він незмінний – 490-11-34. Ми чекаємо на ваші запитання і продовжимо з вами розмову. Пані Олено, ще раз дякую, що ви сьогодні нас завітали. Тема, ну, дійсно дуже актуальна сьогодні, тема і безпліддя, і материнства. От жінка завагітнила. Дуже часто, якщо стаються якісь проблеми, або взагалі, якщо говорити про загальний стан здоров'я вагітної жінки, тут дуже часто класичні лікарі, вони побоюються дещо, щось призначати серйозне вагітним, ну, тому що всі ми знаємо, вагітні – це дуже вразлива категорія жінок. Що ви рекомендуєте вагітним жінкам для підтримання їхнього і імунітету, і взагалі для хорошого виношування дитини? Я принесла таку смакоту – це малинове желе. І малину можна вживати на протязі вагітності. І саме головне – підготувати листя малини в другому вже триместрі. Тоді жінка легко народжує, і малина має суто жіночі гормони, які дуже корисні. І можна з чаєм, з зеленим, просто ложечку вживати кожен день. Це допомагає виносити, перешкоджає викидням і допомагає мати добрий настрій, тому що малина має так багато і каротинів, і різних вітамін С, і це дуже корисно і смачно. А якщо говорити про перший триместр вагітності, тут дуже часто от виникає таке...
Ой, неприємне явище, як так, токсикоз так званий, побутово будемо говорити. Що можна прокоментувати? Токсикози чудово імбірем знімаються. Знову ж таки імбір. Знову ж таки імбірем. І зараз навіть американські натуропати виробили спеціальні ліки саме з імбіря. І коли я приймаю в Європі і питаю, як ви себе почуваєте, я добре, я приймаю імбірні таблетки, цукерки. До речі, імбір можна приймати не тільки в такому вигляді. Його треба потерти, змішати з лимоном. І навіть імбір трошку можна підварювати, він має дуже сильний вплив як детоксикаційний, і він має теж гормональний вплив на покращує функцію шлунково-крак. Тракту, і для немовля, яке народиться, теж покращує навіть функції кісткові, які розвиваються. І можна робити із імбиря цукерки. Тобто ми можемо порізати такий корінь на маленькі шматочки, підсушити, цукрова пудра або мед. І це дуже смачно вживати з зеленим чаєм, це дуже корисно. Але якщо жінка, от не дай Боже, застудилася, і добряче застудилася під час вагітності, знову ж таки, дуже страшно приймати якісь медикаменти. Я б не радила антибіотики, а це сама малина, калина, і буде достатньо. Є вам і, для... до речі, є базілік. Базілік, і ми не можемо оминити куркуму, яка, я люблю куркуму, яка є природним детоксикантом, і куркума має кортикоподібний вплив на людину, і це природні антибіотики. Тому, якщо людина, жінка вагітна застудилася, вона просто може до кефіру додати чайну ложечку куркуми, і це буде корисно. Таким чином буде краще покращувати здоров'я. Я вам дякую. Ще раз нагадую про нашу телефонну лінію 490-11-34. Поки ви не обраєте наш номер, давайте подивимося сюжети. За мить знову ті студії. Дякую, що ви з нами. Чекаємо на ваші запитання. Вікторія працює масажистом уже багато років. Для такої роботи потрібні сила та енергія. А в її віці, каже жінка, саме цього дуже бракує. Тому вирішила переглянути свій раціон харчування. З возрастом змінилось питання, особливо після 40 років. Гормони почали зовсім по-другому працювати. Жінка вже входить в інтересний возраст. І тут вже треба відмовитися від багатьох продуктів, які раніше кушали. І ті ж сосиски, і ті ж колбаски, копчені і некопчені. Ну, переходимо, скажімо так, более к домашней еде, к мясу домашнему, курочке, кроликам, петрушки, укропа, сельдерея побольше. Чим простіша їжа у вашому продуктовому кошику, тим краще, радять і дієтологи. Адже з віком змінюється не лише нервова і ендокринна система жінки, але й травна. Пищеварительна система у людей з возрастом, к сожалению, не становится лучше. Она становится слабее. Поэтому нужно чаще использовать те продукты, которые перевариваются легче. Например, лучше людям в возрасте использовать не красное мясо там, в виде свинины, говядины, телятины, а белое мясо, еще лучше рыбу. До птиці та риби щоразу додавайте різноманітні трави і спеції. Вони допоможуть травленню і засвоєнню корисних речовин. Особливо цінний імбир. Он улучшает пищеварение, начиная еще в полости рта. Если немножко имбиря будет на бутерброде, где будет на куске хлеба лежать кусок мяса или рыбы, они прекрасно вместе переварятся. С имбирем аккуратно относиться тем, у кого есть геморрой, у кого есть фибромиома матки, у кого есть маточные кровотечения или женщина в 50 лет все еще сохранила менструальный цикл. Після 50-ти особливо дбайливо поставтеся до судин. Включіть у раціон волоські горіхи. Вони містять багато вітаміну А та Є. Достатньо 4-5 ядер на добу. Не любите горіхи? Вживайте будь-яку рослинну олію разом із салатами, кашами, супами. Усім, а особливо жінкам за 50, рекомендуємо смородину. Чемпіон по вітамінам вважається найкраща ягода на планеті – це чорна смородина. Її можна використовувати в сезон. Можно использовать замороженную, но размораживать нужно прямо перед употреблением. Иначе она очень быстро теряет все свои полезные свойства. Смородина – чемпіон за вмістом вітамінів С і П. Це потужний блок для водорозчинних токсинів та захист ваших судин.
Добова норма не більше 1-2 столових ложок. Продукти, що містять консерванти, барвники, розпушувачі, ароматизатори, вилучить зі свого раціону – це джерело отруйних токсинів. Накаплюються токсини в кожі. У жінки ухудшається внешній вид кожи. Вона йде до косметологу. Накаплюються токсини в тканях голови, волосиста частина страждає, волосся починають випадати, жінка йде до трихологу. Накаплюються токсини рядышком в тканях мозга, зміняється поведення жінки, вона становиться отличним від звичного нам. Жінка йде, в лучшому випадку, к невропатологу. Тож, зробіть правильні висновки щодо харчування та замість відвідування лікарів краще присвятіть час собі. Анна Веремій, Ігор Будко для вашого медичного ток-шоу «Алло, лікарю». Дякую, що ви з нами. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про фітотерапію для жінок. Якщо у вас є власні запитання до наших гостей у студії, телефонуйте, ми чекаємо. 490-11-34 – наша телефонна лінія. Телефонуйте. Що мають знати про свій організм жінки віком за 50? Чому звичайний раціон харчування потрібно переглянути, а комусь навіть кардинально змінити? Які зміни в організмі жінки відбуваються із віком? Та як підтримувати своє здоров'я за допомогою дарів природи? Усе про їжу та фітотерапію для жінок за 50. А я нагадаю, що сьогодні разом зі мною у цій студії Свідко Олена Віталіївна, мікробіолог, лікар-терапевт, фітотерапевт, натуропат. Дякую, що ви з нами. 490-11-34, наша телефонна лінія. У нас є запитання. Готові вас послухати. Алло. Алло, мене слышите, да? Так. Это Киваев беспокоит. Дуже приємно. Елена Віталіївна, я хочу вас просить о чистотелі. Как-то ми о ньому не вспоминаємо. Насколько он вреден і полезен. І подскажите, як приготовить масло із чистотела? Потому что те рецепты, которые мне попадались, 2 месяца на солнце настаивать, оно становится старым и таким каким-то уже горьким, но непонятным. Пожалуйста, подскажите. Спасибо большое. Я вам дякую за ваше запитання міцного здоров'я, пані Олено. Взагалі, чистотіл – це така умовно ядовита рослина, яку треба дуже обережно використовувати, і коли можуть бути фіброміоми, якісь пухлини, тому треба порадитись і пити по капкам. Взагалі п'ється такою пірамідкою, як ми кажемо сьогодні, одна капочка чистотіла на скляночку водички на 100 мл. Завтра 2 капки до 14. Потім можна знімати. Взагалі чистотіл чистить тіло і має в собі 18 активних речовин, які впливають на судини мозка, покращують зір, травлення, печінку, навіть ендометріози лікують. Але треба дуже обережно. Чистотіл можна дійсно робити і мазі, і ванни. І для цього треба взяти кілограм чистотілу з коренням, помити, перемолоти і залити олівковою олією. І варити на малому вогні 30 хвилин. Потім додається віск, і це все загустає, і виходить чудова мазь, яку можна лікувати бородавки, псоріази, масажувати навіть частини тіла, там, де є якісь плями, новоутворення або хворі суглоби навіть. Я вам дякую. Будь ласка, ще запитання. 490-11-34. Алло. Алло. Чи можна лікувати фіброму? Дуже погано чути. На жаль, зв'язок дуже поганий. Ми нічого, на жаль, не почули. Чи можна ще раз? Можна лікувати фіброміому матки якимись зборами? Які б збори ви порадили? Дякуємо, дякуємо. Добре, що налагодився зв'язок фіброміому матки. Коли є фіброміома, є така чудова рослинка, яка називається манжетка, яка лікує фіброміоми, міоми матки. І, до речі, звичайні чорнобривці, є такий рецепт, коли за наявності фіброміоми треба випити за 2-3 місяці 250 квітків, запарюючи їх по 5 штук цих чорнобривців. І, до речі, я взяла з собою
Бачите, це гриб чага, який спеціально, є рецепти, коли є кісти і фіброміоми, але цей рецепт можна дізнатися, коли прийти до мене на прийом, і звичайно... Ви абсолютно праві. От сьогодні ми рекомендуємо глядачам деякі рецепти, але все ж таки перед тим, як щось вживати, треба порадитися із фахівцем, не треба експериментувати, нічого самому собі не призначати. Але все ж таки послухати сьогоднішню програму, ви завжди надаєте дуже корисні поради. Ви згадали про ендометріоз. Патологія, ну також, кожна друга жінка, чи не кожна друга жінка. Наскільки ця патологія також часто зустрічається у вашій практиці, що жінкам рекомендуєте? Пані Світлана, взагалі ендометріоз медицина дуже погано лікує, якщо не сказати, зовсім не лікує. І коли жінка дізнається про цей діагноз, вона жахається, тому що їй назначають гормони, або це кровотечі, і ці частини ендометрія, вони дуже страждають. Але я знайшла рецепти з тибетської медицини, які повністю виліковують ендометріоз. І у мене дуже добрі результати. І я радію, саме велика радість для лікаря, коли приходить пацієнт і каже, я була у доктора, у мене нема змін в ендометрію. І цей рецепт, він і простий, і складний. Є такий корінь, який називається грічавка, кірліч по-українськи. І треба цей корінь, у мене його, він є, його збирають спеціально в горах, дуже високо. І тибетські доктори теж знають про цей рецепт. Цей корінь, його треба перемолоти і додати спеціальні спеції і трави. Додається куркума, імбір і така рослина, яка називається гіногістема, жіночий женьшень. Я її вирощую навіть корінчиками, можу подарувати вам. Дякую. Дуже добре впливає на гормональну систему, покращує працю гіпофіза і покращує взагалі функцію цілковито системи гормональної. І коли жіночка получає такий рецепт, ми їй розписуємо, що треба робити, вживає просто по чайній ложечці цих трав, ендометрії приходить до порядка і ендометріоз повністю виліковується. До речі, п'явки теж лікують ендометріоз, є спеціальні процедури, і я можу сказати. Я розумію, що для всіх жінок ви окремо виписуєте свої рецепти. До вас на прийом як краще прийти? Не просто так на словах розказати про скарги. Принести звичайно, треба якісь дослідження, аналізи, щоб ви подивилися. Ми дивимося, і тоді ми назначаємо. Можна в інтернеті мене знайти. Я працюю в Києві. У нашого редактора так само можна запитати ваш номер. Будь ласка, 490-11-34. Це наш номер. Він для вас працює протягом усього нашого прямого ефіру. Чи є у нас запитання? Алло. Алло. Да-да. Ми вас раді чути. Ваше запитання. Значить, я пізно вже вимкнула телевізор, і ми не зрозуміла, хто в нас в студії, але я хочу звернутися до гості. У мене таке запитання. Якщо чисто тіл настоювати на спирту, скільки його можна зберігати, скільки років можна зберігати? Я вам дякую за ваше запитання. От я для вас нагадаю, що сьогодні в моїй студії Світколина Віталіївна, це фітотерапевт відомий. Що можна сказати нашій глядачці? Я думаю, чистотіл взагалі я трави і настойки використовую за рік. І коли дуже довго стоїть якась настоянка, ще й не підписана, і її може випити чоловік, і буде, і чистотіл може пошкодити, то я б не радила довго настоювати і вживати. Взагалі чистотіл можна використовувати зараз, його збирати, помити і перемолоти один до одного з медом.
і в профілактичних яких таких цілях вживати по пів чайної ложечки, запивати теплою водичкою, якщо є фіброміоми, є шкірні захворювання, підвищений тиск, чистотіл знімає тиск, тому що має дуже багато алкалоїдів, і просто як профілактика. Але чистотіл можна вживати не більше, як 14 днів, тому що це условно ядовита рослина. І Мінздрав наш не рекомендує. І найкраще взагалі, знову ж таки, ми з вами кажемо, що краще порадитися із фахівцем і запитати свою дозу і свій курс прийому. Що ми з вами згадували, от на рівні з ендометріозом, полікістоз яєчників. Що тут можна порадити жінкам? Взагалі, полікістоз дуже добре лікується. Завжди кісти, вітаміна є залежні новоутворення. І я рекомендую обліпіхову олію, яку вживати по чайній ложці навіть 3 рази в день. І знов є такий рецепт з чагою, який повністю виліковує полікістози. Треба взяти гриб чагу, ретельно його помити, порізати, скласти в банку і додати пів літра малинового варення або кілограм малини, яка вже швидко буде. Туди ж додається нагітки або настоянка, або 200 грамів нагіток. Це жіноча маріїнська квітка. І стакан сока алоє. Це все додається туди мед, ми казали, або акація, або мед із липи, це жіночий мед. І можна доверху таку скляночку долити горілкою або коньяком і вживати тричі на день дуже смачно. Ви взагалі дуже смачно розповідаєте. Будь ласка, 490-11-34, це наша телефонна лінія. Що вас турбує? Розказуйте. Алло. Алло. Так, раді вас чути. Добрий день. Скажите, день добрий. Пожалуйста, какую траву можна употреблять при климаксі, при потовиділенні большому? Дякую вам за ваше запитання. Це шавлія. Пітливість збільшена, так. Шавлія мускатова. Шавлія дає найкращі результати, тому що покращує функції яєчників, і наші яєчники думають, що їм 18. І треба взяти столову ложку шавлії, вона є, це аптечна рослинка, навіть можна заливати кип'ятком або вином червоним, прокип'ятити 3 хвилинки, додати мед і вживати навіть на вечір рюмочку такого шавлівого вина. Це проти клімактеричним, таким жінки підніють, себе недобре почувають, я запаморочення, дуже такі неприємні симптоми. І шавлія має стільки жіночих гормонів, покращуються функції цілої репродуктивної системи, жінка омолоджується. До такої ж трави відноситься також трава манжетки. Манжетка теж є протиклімактеричною такою рослиною. Є багато інших. І навіть квіточки калини теж відносяться до таких самих. Ми ще з вами, я думаю, що сьогодні більш детально розглянемо саме цей постменопаузальний період, дуже важкий, на жаль, для жінок. Але що хотіла з вами поговорити, зробити маленький крок назад, коли ми з вами на початку говорили про материнство, ми забули поговорити про такий важливий етап для жінки, як годування груддю. Дуже часто сьогодні, на жаль, жінки не мають достатньо молочка, щоб годувати дитину, і жінки запитують, що можна вживати, щось таке безпечно, обов'язково для покращення лактації. Я завжди кажу своїм дівчатам, з якими ми народжуємо діточок, запасайтесь цілозерним овсом. Овес має чудові молокогонні властивості, і береться стакан вівса, такого звичайного, як коні їдять, на літр водички вариться, доливається водичка, варити треба не менше як годину. І з молочком пити на протязі дня перед годуванням. І, до речі, всі сечогінні трави теж мають молокогонним таким властивостям. Це і насіння укропу, і аніс, і є багато таких трав, які можна порадити.
Я вам дякую. Будь ласка, ще запитання 490-11-34. Алло. Добрий день. День добрий. Подскажите, пожалуйста, герпес на кончике носа, чем можно смазать? Это один вопрос. И второй. С возрастом нарушается обмен веществ. Одни поправляются, и об этом без конца говорят, как похудать, как похудать. А другие похудали и не знают, как поправиться, что кушать и что пить, как выскочить из этого положения. Я вам дякую за ваше запитання. Вам, звичайно, міцного-міцного здоров'я. Жіночі проблеми. Взагалі герпеси дуже бояться всього кислого. І навіть зараз американські надоробати теж виробили спеціальні органічні кислоти. І чудово герпес лікується ягодами клюкви і калини. Просто треба ягодку. Клюква зберігається, вона зараз є ще на базарах, просто вичавити, а може у когось є і калина, і яблучний оцет допомагає. Можна його розвести трошку, добавити йод, і саме цим герпес лікувати. Взагалі йод, він регулює для тих людей, які хотіли б поправитись, треба взяти капельку йода на скляночку зеленого чаю, добавити можна лимон і пити. Надлишки йода виводяться і стимулюється робота щитоподібної залози. Так само людям можна всі ці трави, вони керують вагу. І, до речі, наш з вами улюблений імбір теж впливає дуже добре. Пані Олено, також одне з найбільш актуальних питань – це болючі місячні. Що можна прокомендувати? Звичайно, тут має гінеколог встановити причину, чому так відбувається, але дуже часто жінки жаліються, що щомісяця вони відчувають дискомфорт. У інших все у порядку, жінка може навіть не помічати, а інші просто страждають. Тут що можна порекомендувати? Цей синдром лікується, і я виробила такий збір із 5 жіночих трав. Туди відносяться чорноглавка, шалвія, мускатова, гінегістема, до речі, архангеліка, корінь, який дуже-дуже допомагає в лікуванні саме цього синдрому. Ці всі трави треба перемолоти на порошок і за 5 днів до місячних по чайній ложці приймати 3 рази в день, запивати чаєм, скажімо, із калини, квіток або акації. І це допомагає. Приходять дівчата, кажуть, я навіть не помітила, як у мене почалися місячні. Якщо є кровотечі, можна додати і пити цей збір, і додати туди кропиву або пастушчу грицики, пастушчу сумку під час місячних, тому що інколи жінка дуже має такі дуже болі і запоморочення, і втрачає багато крові. Тоді ми додаємо інші якісь трави. І навіть 5 днів після місячних оцей цикл. І треба пропити 2 місяці. І все буде все в порядку. Все буде супер. Так? Mm-hmm. Я вам дякую. Будь ласка, що вас турбує? 490-11-34 наша телефонна лінія. Алло. Алло, здравствуйте. Будь ласка, ваше запитання. День добрий. Добрий день. Я би хотіла спросити у доктора. Я перенесла радикальную мастектомию, удаление молочной железы. Какие травки можно попить для общего укрепления организма? И у меня еще серозная киста яичника. Что при этом можно пить? Дякую вам за ваше запитание. Двусторонняя мастектомия и киста яичника. Была онкология? Була онкологія, так. Мабуть, таку. Так. Є безліч імуномодулюючих таких рослин, які, якщо імунна система в порядку, тоді все буде добре. І я даю безліч таких різних рецептів. До речі, ніколи не буде таких онкозахворювань, якщо жінка приймає багато аскорбінової кислоти. Тому тут і лимон, і грейпфрут, і ківі, і ягоди, малини, клюкви, все червоне. Та ж сама куркума, яка, до речі, дуже допомагає. Але це
спеціальний розговор, така порада. І, звичайно, зараз дуже багато звертається таких жінок. І треба просто, може, якось мене знайти. Індивідуально. Але зараз я можу сказати, багато треба вживати квасолі, соя, квасоля, волоські горіхи, які теж допомагають. І як профілактика, зараз це профілактика онка, це кісточки з абрикоси, які мають фактор Т17, вітамін протионкологічний. І навіть зараз мої фермери виробляють із кісточок абрикоси олію. І ми про олії з вами вже казали, всі кісти, це олії, вітаміна є залежні, тому олія з кісточок абрикоси, вона допомагає профілактику онкології. І можна вживати горішки мигдалю, три самі сильні протионкологічні – це мигдаль, квасоля і кісточки з абрикосів. Зараз, я думаю, що в цьому році теж буде така ж рода абрикос, коли кісточками не знали, куди їх взагалі використовувати. Так. А що до кістин? Кіста яєчника? А кіста – це теж може бути, до речі, і наш гриб з берези, чага, який буде і профілактика онка, і кісти. І можна саме цей рецепт, який я вже про нього казала, що можна покласти тільки алоє, не можна, коли була онкологія, тому що алоє може простимулювати. Це такий вже індивідуальний підхід, чага, плюс нагідки, до цього ж додати імбір, він протипухлинний, і зробити таку настоянку і вживати. Я вам дякую. Що хотіла поговорити про місячне з вами, тому що дуже часто телефонують мами і запитують, що от у дитини, у підлітка, ну, для не для дитини, а тут вже жінка у нас, коли щойно місячне почалося, перше в житті, також дівчинка може відчувати якісь неприємні симптоми. Тут що мамі дати доньці, щоб цей період минув якось більш, ви знаєте, легко? Я думаю, що мама повинна заспокоїти, приласкати якось. І та ж сама чай з малиною допомагає. До речі, петрушка, яка вживається і в салатах, і в сушеному вигляді, вона покращує саме перебіг місячних. І можна зробити таке, навіть такий відвар петрушки попити. І при таких хворобливих місячних теж вживається акація. Акація, квіточки дуже такі симпатичні, можна зараз їх не сушити. Чудовий чай, не гіркий. І запасатись цими квіточками, які щойно почали квітувати, і столова ложка біофлавоноїдних білих цих квіточок на скляночку кипіточка настоювати зовсім трішечки 5 хвилин. До речі, дуже допомагає липовий чай. От таким дівчаткам і знімає головний біль, і такий синдром предменструальний, липа має саме жіночі гормони, які допомагають прийти в це. Я вам дякую. У нас ще запитання. 490-11-34. Алло. Алло. Раді вас чути, будь ласка, ваше запитання. У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, от мені 64 роки, 5 років назад, от у мене був типа гіпертонічна криза, і от після того, ілі це клімаксове, ілі що, болить сильно голова з 10 утра до 4 вечора, потім перестає, і болить вона отут на макушці, типа шапочка. І воно так давить, я вже й прокапувалася, воно не помагало, воно як сезонне. От час починає боліти. Я вам дякую за ваше запитання. Взагалі, коли є такі приступи головного болю, є така чудова трава, яка називається материнкою, яка знімає головний біль. І, звичайно, українські жіночки мили коси в любистку і мили коси материнкою. Треба взяти 100 грамів, вона дуже пахуча, материнки, запарити, і сухий імбір, столова ложка сухого імбіря, жовток змішати, нанести саме на цю ділянку, де болить. Пані болить, натерти, так як масочка, потримати 5-7 хвилин, і після цього змивати холодною-гарячою, холодною-гарячою, це покращить кровообіг.
і після цього ополоснути відваром материнки. Материнка дійсно через кожу проходить, покращує кровообіг. І я б цій пані порадила просто чай з материнки, тому що материнка, вона навіть так називається, добромисли, знімає головні болі, епісиндроми. І саме в такому віці, за 60, материнка може робити такі дива. Дивіться, яка справа. От що ще актуальне, от що ще дуже часто до нас звертаються люди, це цистит. Особливо, коли він заходить вже таку в хронічну форму, то, звичайно, про повноцінне життя йому не йдеться, тому що жінки дуже страждають. Там ноги намокли, все, які запальні процеси, плюс цистит обов'язково. Що робити? Я думаю, що петрушка, а взагалі мочовий міхур покращує його функцію насіння укропа. І треба перемолоти укроп, і на укроп капати 2-3 капельки, може, м'ятового масла або орлісан, який є в продажі в аптеках. І просто запивати чаєм. До речі, я спеціально взяла корінь барбаріса. Він має барберін, і він лікує всю урогенітальну систему. І корінь барбаріса можна зробити настоянку, і якщо є такі якісь і кісти, і в нирках, і є саме цистити, тому що мочовий міхур, він завжди пов'язаний з працею і нирок, і можна настоянку або відвар. Якщо ми робимо відвар з коріння, ми беремо столову ложку коріння на півлітра водички, варимо 10 хвилин, переціджуємо, п'ємо ковточками. Також при сечокам'яна хвороба і всі проблеми, пов'язані з мочовим міхуром. Я вам дякую за цю відповідь. Будь ласка, ще запитання. Алло. Доброго дня. День добрий. Мене звати Анна Сергіївна. Дуже приємно. Я телефоную з Черкас. Скажіть, будь ласка, от у мене менопауза настала в 40 років. І я спостерігаю за тим, що у мене стали хворіти суглоби. Чи можна якось якимись травами трошечки якось полегшити оцей стан? Я розумію, що це воно з віком так повинно може бути. Кожна жінка страждає від таких проблем. Скажіть, підкажіть, як це можна допомогти, щоб не було більш таких тяжкіших проблем? Я вам дякую за це запитання. Воно я дуже думаю, мере, що в 40 років це трошки так заскоро. Ранній клімакс. І це проблема дуже тяжка, тому що амінарія, приходять і молоді дівчата, і жіночки. І є така трава рута жовта, яка, як кажуть в народі, гонить місячні. І руту я вирощую, можна її купити. І рута саме лікує ревматичні болі. І можна зробити настоянку з рути жовтої і пити по столовій ложці. Вона дуже допомагає. А взагалі допомагає тримати місячні так, як треба, до хоча б до 50 років, звичайна рослина хрін. І він зараз квітує, і квітки можна збирати, сушити, пити, і з бурячком їсти хрін, тому що це дуже корисно, і хрін покращує всю працю судинної системи. Коли добре працює серцево-судинна система, гіпофіз получає надлишок, нормальну свою функцію гормонів, і гіпофіз теж керує не тільки місячними, але й суглобами, і все, що ми це суглоби теж пов'язані. Можна хрін зробити з горілкою і натирати. І, до речі, ми з вами казали, що імбір – це найкраще теж для лікування суглобів. Можна робити чай, можна робити настоянки, вживати разом з хріном і навіть натирати суглоби. У нас дуже мало часу залишилося, але все ж таки ще те, що дуже часто запитують, ось ці приливи. Приливи жіночі під час клімаксу буквально у нас залишається дуже мало часу. Один рецепт. Я думаю, що це така незвичайна рослинка жіночий женьшень, гінегістема. Це новітня рослинка, яка покращує всю функцію, омолоджує, і її можна їсти навіть. Я вам подарую, ви засадите. І жінка дуже добре себе почуває, коли вживає таку рослинку. І все ж таки шалфія звичайна, яка може бути разом із манжуром,
манжеткою, і з нагідками, і з петрушкою. Тобто безліч таких рослин, які можуть разом. І вони будуть допомагати. Як завжди, пані Олено, дуже багато цікавої корисної інформації. Я вам за це щиро дякую. Вам міцного здоров'я. Дякую. Дивіться нас кожного дня о 10-й годині ранку та о 16:50 у прямому ефірі на телеканалі Тоніс. Це була програма «Алло, лікарю». Я дякую, що ви були з нами. Звичайно, вам міцного здоров'я. На все добре.